Вітаю на останній лекції з української мови. Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему – це велика літера та лапки у власних назвах. А також поговоримо про правила переносу слів з рядка в рядок. Поїхали! Усі ми ще зі школи пам'ятаємо, що з великої літери в українській мові пишуться імена, прізвища, усілякі назви тощо. Незважаючи на це, проблеми з таким написанням виникають постійно. Тому сьогодні ми розглянемо, які саме слова треба писати з великої літери. З великої літери ми пишемо індивідуальні імена людей, прізвища по батькові, а також клички тварин. Наприклад, уявимо, що цю дівчинку звати Ганна. І напишемо її ім'я з великої літери. Нехай по батькові буде вона Василівна. Ганна Василівна. Також ми з великої літери напишемо її прізвище. Наприклад, Нечитайло. Її домашнього улюбленця нехай буде звати Леопольд. Клички тварин ми теж пишемо з великої літери. Також з великої літери ми пишемо прізвища людей, які вживаємо в загальному значенні, але вони не є загальними назвами. Наприклад, прізвище Колумб ми точно напишемо з великої літери. І коли ми будемо говорити про нових Колумбів, то прізвище Колумб у загальному значенні ми теж напишемо з великої літери. Проте, якщо ім'я чи прізвище стало загальною назвою, то його пишемо з малої літери, як і загальну назву, утворену від власної. Наприклад, Робінзон. Як прізвище Робінзон Крузо ми напишемо з великої, але коли будемо говорити про когось, хто не є безпосередньо Робінзоном Крузо, то писатимемо з маленької. Ще з великої літери ми пишемо присвійні прикметники, утворені від власних назв. Пам'ятаємо цю дівчинку з Гарбузом. Звали її, здається, Оленка, отже, присвійний прикметник Оленчин. Пишемо з великої літери. Також з великої літери ми пишемо прикметники з суфіксом «ськ», якщо вони мають значення імені чи пам'яті когось. Наприклад, Шевченківська премія. Пишемо з великої літери, тому що імені чи пам'яті Шевченка. Також з великої літери пишуться індивідуальні назви божеств, міфологічних істот, релігійних свят, постів тощо. Наприклад, перед собою ви бачите «даж Бога» або «дажд Бога». Це Бог Сонця у східних слов'ян, або назва посту – Великий піст. Великий теж пишемо з великої літери. Крім того, з великої літери ми пишемо назви дійових осіб у казках, байках, драматичних творах. Наприклад, лісовик з лісової пісні Лесі Українки – це дієва особа цього твору. Отже, ми пишемо з великої літери «лісовик». Проте, як загальні назви, ми пишемо такі слова з малої літери. Тобто, якщо лісовик не як герой твору, а просто як істота міфологічна, то ми напишемо з малої літери, і про це потрібно пам'ятати. З великої літери пишуться назви найвищих державних установ і міжнародних організацій. Перед собою ви бачите «Кабінет міністрів України». І ми пишемо усі слова з великої літери «Кабінет міністрів України». Також з великої літери ми пишемо назви держав та автономних одиниць. Наприклад, Україна. Назва держава. І назви сторін світу, якщо йдеться про народи чи краї. Наприклад, Західна Україна. З великої літери. Ще з великої літери ми пишемо географічні, топографічні, астрономічні власні назви. Наприклад, Юпітер. У назвах найвищих державних і міжнародних посад з великої літери ми пишемо перше слово. Наприклад, генеральний секретар ООН Пан Гі Мун. І ми пишемо генеральний секретар ООН. Перше слово з великої літери – назва найвищої міжнародної посади. Ще з великої літери ми пишемо перше слово у назвах державних і громадських організацій. На картинці перед вами Верховний суд США. Пишемо з великої літери. Верховний суд Сполучених Штатів Америки. І велику літеру ми пишемо у назвах міністерств і їхніх головних управлінь. Наприклад, Міністерство внутрішніх справ. Ще велику літеру ми пишемо у назвах установ місцевого значення. Наприклад, Чернівецька обласна державна адміністрація. І з великої літери ми пишемо власні назви навчальних закладів, науково-дослідних установ, театрів, підприємств, музеїв тощо. Наприклад, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Київський ми пишемо з великої літери.
Із великою літерами пишемо назви історичних подій, свят, епох. Наприклад, Майдан. Як історична подія ми писатимемо з великої літери. Або свято, Новий рік. Свято тому теж з великої літери. Велику літеру та лапки ми пишемо у назвах художніх, музичних та інших творів, наукових праць, газет, журналів, історичних пам'яток тощо. Наприклад, поема «Енеїда». Перше слово ми пишемо з малої літери, загальна назва. «Енеїда» – назва твору, пишеться з великої літери та в лапках. Або «Газета День». Так само «Газета» – загальна назва з малої, «День» – власна назва цієї газети в лапках із великої літери. Також велику літеру та лапки ми пишемо у назвах літаків, автомобілів, у фірмових та сортових назвах. Наприклад, назва літака «Руслан». Літак пишемо з малої, а «Руслан» як назва цього літака пишеться з великої та в лапках. Або «Цукерки, вечірній Київ». Так само «Цукерки з малої, вечірній Київ з великої і в лапках», бо це назва цих цукерок. Тобто фірмова сортова назва. Ще з великої літери та в лапках ми пишемо назви аеропортів, станцій, готелів, ресторанів тощо. Наприклад, аеропорт Бориспіль. Бориспіль ми пишемо в лапках із великої літери. Або готель Україна. Україна – назва готелю в лапках із великої літери. Але запам'ятайте, що станції пишуться без лапок, але з великої літери. Наприклад, станція Шепетівка. Шепетівка пишемо з великої, але без лапок. І так само назва вокзалів. Наприклад, Київський вокзал. Без лапок, але з великої літери. І ще велику літеру та лапки ми пишемо у назвах орденів і відзнак. Наприклад, медаль за відвагу. Медаль з малої, а за відвагу з великої та в лапках, бо це назва відзнаки. Але запам'ятайте, що орден князя Ярослава Мудрого пишеться лише з великої літери. Але без лапок. Так само, як і орден держави. Крім того, повернімося до першого правила і згадаємо, що назви релігійних книг пишуться без лапок, але з великої літери, як Біблія або Коран. Усі ж інші назви книжок, творів пишемо у лапках та з великої літери. Запам'ятати це усе треба, а правил багато, тому пропоную дати відповідь на кілька запитань, а опісля продовжимо.